Мовлення телеканалу 112 Україна може бути припинено вже цього тижня. Нагадаю, минулого року Нацрада не продовжила ліцензію телеканалу. Весь цей час рішення контролера оскаржували в судах. Який вирок сьогодні винесли судді 6-го апеляційного суду Києва? Дивіться далі. 20 хвилин. Саме стільки часу знадобилося сьогодні новопризначеному складу суду, щоб ознайомитися з матеріалами у справі телеканалу 112 Україна проти Нацкомісії з питань телебачення та радіомовлення. І вже за 4 години 6-й апеляційний суд Києва виносить рішення. Відтепер Нацкомісія має право відмовити у продовженні дії ліцензії на мовлення телеканалу 112 Україна. Сьогодні ж це рішення набирає чинності. І навіть подання касації не відстрочить вирок Нацради. Представники 112-го впевнені, контролер хоче позбавити телеканал ліцензії. А рішення суду було ухвалено під тиском. Рішення суду відкрило можливість Нацсовету відмовити в продленні ліцензії телеканалу. І в випадку винесення рішення об відмові в продленні ліцензія прекращає своє дійство в цей день. З сьогоднішнього дня це рішення вступає в силу, і ми чекаємо в найближче час розгляду судом Национальним советом по вопросам телевидения и радиовещания, вопрос о продлении лицензии телеканала 112 Украина. И я убежден, что прогнозируемое и уже давно заявленное всеми членами Нацсовета рішення об відмові продлення цих ліцензій буде прийнято. Найближчим часом у парламенті мають розглянути законопроект щодо посилення повноважень Національної ради з питань телебачення та радіомовлення. Представники опозиційної платформи «За життя» навіть до винесення на розгляд документа виступили категорично проти нього. Ті повноваження, які сьогодні надані Нацраді, вони є такими, які вже є предметом зловживання і маніпуляція. Якщо вони будуть мати можливість діяти за принципом «ми вас закриваємо, ви звертаєте в суд», а зараз є принцип «ми звертаємось до суду вас закрити», то взагалі ні про яку свободу слова в Україні говорити буде неможливо. Питання щодо свободи слова, можливості працювати журналістам має визначати суд, але не збіговисько людей, які сьогодні вже є під розслідуванням щодо можливої розтрати бюджетних коштів. Винести рішення щодо припинення або продовження дії ліцензії на мовлення телеканалу 112 Україна Нацрада має на найближчому засіданні, яке відбудеться у четвер.